Я хотів коротко прокоментувати ту ситуацію, яка сталася у нас в Заставнівському районі по селу Задубрівка. Значить, відбулося перекриття мешканцями села Задубрівка дороги Заставна, Чернівці-Заставна, значить, з вимогою виконати ремонт даної ділянки дороги. Ну, насамперед, я хотів сказати наступне, що методи, які, на жаль, у нас на сьогоднішній день почали використовувати населення щодо перекриття руху, вони, на мій погляд, не зовсім правильні. Я розумію невдоволення людей станом деяких ділянок автомобільних доріг, але в першу чергу я просив би з розумінням віднестися до ситуації на дорогах, тому що, по-перше, дорожні служби області готові і хочуть працювати з метою виконання необхідних ремонтних робіт. На жаль, у нас є питання фінансування, надходження коштів, ми про це з вами неодноразово говорили. І ми вже почали, і ви мали нагоду бачити, я вибачаюся. Я виключу телефон. Ми розпочали роботи, в першу чергу, по основних напрямках державних доріг. Це дороги міжнародного, національного і регіонального значення. Значить, і значна, я скажу, більша частина робіт була виконана. Розпочали на дорогах ремонт на дорогах територіального значення. І роботу цю продовжую. У нас були певні складнощі, да, з роботами, так як фінансування, на жаль, ну, надходить нестабільно. Але ми все ж таки вживаємо всіх заходів для того, щоб робота йшла безперервно і максимально закривати ті болючі питання. Значить, на сьогоднішній день у нас виконано 61 тисяча метрів квадратних ямкового ремонту. Для порівняння я вам скажу, що в минулому році було виконано за весь рік 67 тисяч квадратних метрів. Тобто на півріччя ми маємо майже річне виконання минулого року. При фінансуванні, ну, фінансуванні на даний вид робіт практично на рівні минулого року. Тобто є видно нашу роботу. І ми вже сьогодні, значить, маємо необхідні матеріали і роботи продовжуються. Але, скажімо так, ми знаємо всі болючі точки. Ми знаємо, що це у нас не тільки Заставнівський район. У нас є такі ж, наприклад, Вижниця, да, там, об'їзна Вижниця. У нас є Великі Кучерів. У нас, в принципі, в кожному районі є місця, де потрібно терміново вживати заходів. Але я ще раз наголошую, що заходами такими, як перекриття дороги, ну, вони не вирішують питання, вони не зможуть не прискорити виконання робіт, не якось вплинути на хід цієї роботи. Тому я прошу все ж таки з розумінням відносити до ситуації. Ми зараз відновимо таке постійне інформування населення щодо робіт, які виконуються, на яких дорогах вони виконуються, там, де воно планується, для того, щоб люди могли бачити, що ділянки дороги, яких турбують, вони не забуті, да, вони про них відомо і вони в плані виконання робіт. Ну так, коротко все. Да. Дякую, Юрій В'ячеславович. Будь ласка, Галина Єремійця, Чернівці ТВ. Ваш приїзд туди і рух трафа. Чи будете це робити? Це раз. А по-друге, завтрашнього дня, за деякою інформацією, ви там маєте почати ремонт дороги. Чи це відбудеться? Значить, по першому питанню. Не є проблема виїзд мій на, скажімо, на, в даному випадку на цей захід. Да? Але я, ну, скажімо,
відверто, не вважаю це правильним і необхідним. У мене є задачі, які я повинен вирішувати як начальник служби. В першу чергу це організація роботи і те ж саме фінансування, да, цих робіт. Якщо потрібно, я приїду і ще раз поїду. Ну, я думаю, що рівень заступників мої, які там присутні, досить для того, щоб пояснити ситуацію людям. Ну, від того, що приїду я, знову ж таки, ну, навряд чи що щось зміниться. Стосовно плану на завтра, так, я думаю, що завтра там ми почнемо роботу, але знову ж таки, це не з-за того, що там люди перекрили дорогу. Дорога територіального значення. Я ж сказав, що вона от у нас йшла по черговості виконання робіт. Да, ми відпрацювали міжнародні, національні, регіональні дороги. Зараз дійшла черга до територіальних доріг, і ми працюємо, вже відпрацювали багато територіальних доріг. Планово заходимо туди. Це не пов'язано, я просив би, наголошую на тому, що це не пов'язано з перекриттям руху. Навпаки, знаєте, це такого роду заходи, вони, ну скажімо, можемо тільки негативно впливають на плановість. Да, і сьогодні перекрили заставні, завтра перекриють в інші. Ну, до чого ми дійдемо? Миру нам розп'яти канал, будь ласка. Ви розумієте, дивлячись, знову ж таки, як її ремонтувати. Якщо казати про той ремонт, про який казала ваша колега, тільки що спитала, да, допустимо, це виконання не ямкового, не просто ямкового ремонту, а, скажімо, з ремонтом ділянок доріг, там, поверхневу обробку, там, кошарових покриттів. Тобто це порядка на ту дорогу Чернівці-Заставна потрібно, ну, мінімум десь 20 мільйонів. В часових рамках сам ремонт, це можна його зробити за місяць, якщо будуть кошти. Але... Ні, ну дивіться, у мене 20 мільйонів на сьогоднішній день нема. Тобто я планую зробити там ямковий ремонт. Скільки там буде вартість ямкового ремонту, я вам зараз не готовий сказати. Але я вам повинен сказати, що у нас в зв'язку з тим, що стан доріг дійсно, ну, скажімо, не найкраще, да, м'яко кажучи, зважаючи на те, що на неодноразові звернення, ну, зрозуміло, служби автомобільних доріг, зважаючи на велику підтримку обласної адміністрації, обласної ради, звернення відповідних депутатів, у нас на сьогоднішній день ми можемо бачити такий позитив, скажімо, як, наприклад, у нас виділено кошти, вже передбачені кошти на ремонт, от так, як ви казали, тобто поточний середній ремонт об'їзної дороги навколо міста Хатина, це 30 мільйонів гривень. У нас передбачено 8,5 мільйонів гривень на ремонт ділянок доріг, ділянок дороги від чотирьох Корч до Сакирян. У нас передбачено майже 1 мільйон гривень на ремонт ділянки дороги від Новодністровська, Білоусівка. Так? У нас передбачено майже 1,5 мільйона гривень на ремонт дороги по Вашківцях, там теж проблемна ділянка. У нас передбачено ремонт ряду мостів, які потребують ремонту. Ну, в першу чергу, ви знаєте про ремонт мосту в Атаках, де вже половина моста, скажімо, вже зроблена і рух пущено по відремонтованій частині моста. Передбачений ремонт моста в цьому році, і він буде виконаний, впевнений, в Заліщиках. Те ж саме стосується мосту, великого мосту там в Вижниці, в Банилово-Підгірному. Тобто ряд мостів ще також включений в план. Тому певне зрушення є, і, скажімо, додатково це більше 100 мільйонів гривень, окрім цих 54, виділено на ремонти доріг і штучних споруд області. То динаміка, я вважаю, що є позитивна і хороша. Скажімо, і стан доріг на сьогоднішній день, ми повинні розуміти, що він склався так не за рік, не за два і навіть не за десятиріччя. І виправити ситуацію за рік або за місяць, і хоч перекривати дороги, хоч не перекривати, ми його, на жаль, зразу не зможемо. Тому це потребує системної роботи всіх
всіх відповідних структур, відомств, да, і тоді ми, скажімо, будемо мати змогу привести дороги до ладу. На сьогодні така робота розпочата, і я думаю, що позитив вже є. Але я думаю, що ви його зможете побачити після, скажімо, після виконання всіх поставлених задач і оцінити цю роботу.